Загубленця знайшли. Всю ніч волонтери та поліціянти шукали дворічного хлопчика, який напередодні зник у селі Звонецький Солонянського району. Розшукали малюка вже на ранок. Про перебіг пошуків та самопочуття маленького мандрівника дивіться далі. Майже добу Романчик просидів у глибокому яру біля річки. Наляканого та знесиленого його знайшли поліцейські. Хлопчика одразу ж доправили до обласної дитячої лікарні. Лікарі кажуть, дитина не ушкоджена, проте дістала переохолодження. Ребенок будет госпитализирован в любом случае в отделении реанимации для динамики и полной диагностики. На данный момент жизни ребенка ничто не угрожает, хотя при поступлении температура ребенка была 34 градуса. 50 полицейских, 100 нацгвардійців, 50 волонтерів, аеророзвідка, 7 кінологів із собаками та місцеві мешканці шукали дворічного хлопчика всю ніч. На ранок розширили територію пошуку та залучили додаткових фахівців. Правоохоронці готувалися до найгіршого. Викликали водолазів, залучили і місцеві органи самоврядування, були надані нам автомобілі для викачки, можливо, там колодязів з водою, чи, можливо, якихось там стоків, відходів, ну, скажімо, вигрібних ям. Через туман та темряву пошуковці пройшли повз дитину, бо не побачили її у ямі, розповів Володимир Богоніс. Слабкий плач у яру почув Віталій. Спочатку, подумав, що може послышалось. А потім вирішив все-таки пойти посмотреть і полезть к обриву ближе, і по обриву пішов і побачив кофточку і позвав його Роман, і він підняв голову. Самому дістати дитину йому не вдалося, тому покликав на допомогу колег. Малюка витягли, і нині він під медичним наглядом. Тим часом правоохоронці з'ясовують обставини, через які дворічна дитина опинилася одна і мало не загинула. Анна Марія Чебиряк, Євген Гаценко, новини на Д1.